Доброго дня, шановні колеги, друзі. Сьогодні презентується інформація про результати роботи управління з питань взаємодії з органами самоорганізації населення Одеської міської ради за 2020 рік. Як ми всі знаємо, основними завданнями управління з питань взаємодії з органами самоорганізації населення Одеської міської ради є створення умов для участі жителів у вирішенні питань місцевого значення і координація участі органів самоорганізації населення міста Одеси в соціально-економічному, культурному розвитку території міста, території мікрорайонів, інших місцевих програм через організацію взаємодії між органами самоорганізації населення Одеської міської ради і, вибачаюсь, міста Одеси і виконавчими органами Одеської міської ради. Основними напрямами розвитку системи органів самоорганізації населення міста Одеси є створення умов для задоволення соціальних, культурних, побутових і інших потреб жителів і організацію участі органів самоорганізації населення міста Одеси в реалізації місцевих програм, а також зростання кількості органів самоорганізації населення. Всього в місті Одесі на сьогодні діє 47 органів самоорганізації населення мікрорайонного і квартального рівня. З них 44 комітети мікрорайонів, 3 квартальних комітети. Порайонно в Київському районі 18, з них 2 квартальних комітети, в Малиновському 9, 1 квартальний комітет, в Приморському 5 і в Суворовському 15. За звітній період кількість органів самоорганізації населення міста Одеси за об'єктивних причин залишилася незмінною. Управління постійно взаємодіє з ініціативними групами по створенню нових органів самоорганізації населення. Ви бачите тут графік кількісний. Кількість органів самоорганізації населення за ознакою мікрорайонного та квартального рівня. Міська цільова програма розвитку органів самоорганізації населення в місті Одесі на 2020-2022 роки затверджена рішенням Одеської міської ради номер 5645 від 6 лютого 2020 року. Цією програмою визначений головний розпорядник бюджетних коштів управління з питань взаємодії з органами самоорганізації населення Одеської міської ради. На 2020 рік обсяги фінансування, що передбачені програмою за рахунок коштів бюджету міста Одеса, бюджетні призначення з урахуванням внесених змін, становлять 10 мільйонів 143 тисячі 80 гривень. Фактичне виконання та касові видатки, тобто освоєно за 2020 рік, 10 мільйонів 33 тисячі 80 гривень. В рамках програми розвитку органів самоорганізації населення в місті Одесі на 2020-2022 роки у 2020 році здійснювалося фінансування наступних завдань. Перше – фінансово та матеріально-технічне забезпечення діяльності органів самоорганізації. За цим напрямком виділялися кошти на утримання та оснащення приміщень комунальної власності територіальної громади міста Одеси, переданих в оперативне управління органам самоорганізації населення. У рамках даного заходу програми органами СОН здійснювалася оплата за спожиті комунальні послуги з водопостачання на 11 890 гривень, спожиті комунальні послуги з газопостачання на 36 650 гривень, спожиті комунальні послуги з теплопостачання на 52 150 гривень і спожиті комунальні послуги з електропостачання на 38 730 гривень. Також був забезпечений телефонний зв'язок та інтернет. На ці потреби витрачено 77 600 гривень. І послуги з утримання програмного забезпечення бюджет міста на 125 820 гривень. Також здійснювалися послуги з технічного обслуговування офісної техніки на 230 тисяч гривень, послуги з охорони приміщень на 21 тисячу гривень, була здійснена оцінка приміщення комунальної власності для передачі органу самоорганізації населення на праві оперативного користування на 5 тисяч гривень, здійснено послуги з утримання будинків та прибудинкових територій, оплачено 15 660 гривень. Також проведений поточний ремонт приміщень комунальної власності, які передані ОСОН на праві оперативного користування на 296 500 гривень. Фактичне виконання та касові видатки становлять 911 тисяч гривень. Наступний напрямок фінансування за пунктом 1.2 – це забезпечення формування повноцінних бюджетів органів самоорганізації населення. В рамках виконання цього заходу програми здійснено оплату праці керівників та секретарів органів СОН міста Одеси з розрахунку мінімальної заробітної плати і фактичне виконання та касові видатки складають 5 611 000 гривень. За розділом 2
здійснювалося інформаційно-методичне забезпечення діяльності органів сигналізації населення. Пунктом 2.1 передбачено забезпечення наявності технічних та організаційних засобів для інформування мешканців про діяльність органів сигналізації населення. Друковані або тиражовані інформаційні матеріали, бюлетені, оголошення, канцелярські товари тощо. Виконання даного заходу було спрямовано на придбання канцелярських товарів та друкованих матеріалів для розповсюдження. Фактичне виконання та касові видатки становлять 282 тисячі гривень. За пунктом 2.2 створення інформаційної бази даних про територію діяльності органів сигналізації населення здійснювалося. В рамках даного заходу розроблено паспорт деяких мікрорайонів території діяльності органів сигналізації населення міста Одеси. Бюджетні кошти при цьому не витрачалися. Також здійснювалося благоустрій та охорона довкілля. В рамках цього заходу здійснювалося залучення населення до здійснення заходів з охорони довкілля, озеленення, отримання в належному стані території органів сигналізації населення. В рамках даного заходу в 2020 році це підвищена громадська активність населення. Організовано більше 600 заходів з благоустрою, озеленення та утримання в належному стану території, в межах яких здійснюють свою діяльність органи сигналізації населення. Також у 2020 році активно приймали участь в проєкті «Громадський бюджет» органи сигналізації населення. Управління з питань взаємодії з органами сигналізації населення Одеської міської ради було визначено відповідальним по реалізації трьох проєктів переможців громадського бюджету. Всі закріплені за управлінням проєкти переможців громадського бюджету були повноцінно та вчасно завершені. А саме, проєкт переможець номер 2020-2790 – це створення спорту та довкілля мікрорайону Чубаївка. Бюджетні призначені 1 мільйон 377 тисяч гривень. Фактичне виконання та касові видатки становлять 1 мільйон 377 тисяч гривень. В рамках проєкту проведено роботи капітального ремонту та благоустрою території за адресою міста Одеса, вулиця Єхіма Гелера, 43. Заблаштування нових вуличних лавок, також оновлено спортивні та дитячі вуличні елементи для заняття спортом. Облаштовано освітлення на території адміністративної будівлі. Здійснено огорожування території декоративним парканом скованих елементів між проїзною частиною дороги та адміністративної будівлі і території біля неї. Наступний проєкт переможець 2020 року, номер 2793. Дозвілля для всієї родини і бюджетні призначення становили 462 тисячі 80 гривень. Фактичне виконання та касові видатки становлять 352 тисячі 80 гривень. І в рамках проєкту проведено закупівлю нових меблів та мультимедійної техніки для приміщень, реконструйованих в органі сигналізації населення Чубаївка. Також здійснений проєкт переможець номер 2764, активний майданчик Мачтова, бюджетні призначення становили 1,5 мільйони гривень. Фактичне виконання та касові видатки освоєно 1 мільйон 500 тисяч гривень. В рамках проєкту проведено роботи капітального ремонту та благоустрою території за адресою міста Одеса, вулиця Щоглова, 20/22. Встановлено нові вуличні лавки, оновлено спортивні вуличні елементи для заняття спортом та елементи дитячого майданчику. Фактичне виконання та касові видатки становлять 3 мільйони 229 тисяч 80 гривень. У 2020 році при активній участі комітетів органів СОН мікрорайонів Чубаївка, Юго-Західний масив, Тульський, Шкільний, Шевченко-3, Золотий берег, Преображенський, Южне ВГД та інших, без залучення бюджетних коштів, традиційно забезпечені організації проведення заходів з нагоди знаменних дат і народних свят. Це святкування дня народження Тараса Григоровича Шевченко. Чергова річниця святкування Дня звільнення Одеси від німецько-фашистських загарбників. Дня захисту дітей, Дня молоді, Нового року, Дня літньої людини, Дня Європи та інших. Одним з завдань управління, встановленим положенням про нього, є організація участі органів сигналізації населення міста Одеси в реалізації заходів щодо соціально-економічного, культурного розвитку території міста, території мікрорайонів, інших місцевих програм та координація діяльності органів сигналізації населення з реалізації їх власних повноважень відповідно до чинного законодавства України. У 2020 році при координації з боку управління комітетами СОН постійно організовувалася участь територіальних громад у здійсненні заходів з охорони довкілля, проведення робот по благоустрою, озелененню, утриманню в належному стані дворів, вулиць, парків, облаштування дитячих спортивних майданчиків, здійснюється контроль за житлово-комунальним наданням житлової якості житлово-комунальних послуг,
що надаються жителям. Жителі мікрорайонів на добровільних засадах залучалися до разових заходів з благоустрою та прибирання території. У 2020 році, порівняно з аналогічним періодом 2012 року, кількість таких заходів збільшилася. Збільшення становить 5%. Також значно зросла кількість залучених активних громадян, які долучилися до проведення ініціатив. У 2019 році було залучено 2162 особи, у 2020 році 10076 осіб. У ході заходів з благоустрою жителями під керівництвом та за участю активів органів СОН ліквідувалися стихійні звалища, здійснювалося санітарне прибирання території, організовувалися косовиці трави і багато що ж інше. При постійному контролі управління керівництвом органів самоорганізації населення проводиться прийом громадян згідно графіків. За звітний період 2020 року було проведено 2732 прийоми, у 2019 році 4004. Було прийнято за 2020 рік 19522 особи. За такий же період 2019 року 29972 особи. За 2020 рік розглянуто 1744 письмових звернень громадян. У 2019 році 4508 звернень. Органами самоорганізації населення за 2020 рік була організована допомога 26262 жителям мікрорайонів, віднесених до пільгових категорій. Це громадяни похилого віку, малозабезпечені, багатодітні дітні сім'ї. А також самотнім громадянам, дітям, сиротам і дітям, позбавленим батьківського піклування, що на 9572 заходи менш, ніж за аналогічний період минулого року. У 2019 році допомога надана 35840 особам. За 2020 рік разом з депутатами органами СОН представлялися інтереси жителів вулиць, мікрорайонів, у виконавчих органах міської ради і місцевих органах виконавчої влади у 1444 випадках. За аналогічний період 2019 року у 880 випадках. Зменшення показників за цими напрямками з реалізації власних повноважень органів самоорганізації населення обумовлено та напряму пов'язано із заходами, які запроваджувалися в Україні в межах боротьби з розповсюдженням захворюваності на COVID-19, ну, тобто карантинних заходів. Управлінням також організовувалася та координувалася робота по реалізації органів самоорганізації населення, інших повноважень, наданих їм відповідно до чинного законодавства України. Наведені дані свідчать, що сталий рівень зростання ролі органів самоорганізації населення в вирішенні соціальних, побутових та інших питань, що виникають перед мешканцями територій, на яких здійснюють свою діяльність органи самоорганізації населення. Збільшення рівня взаємодії між органами СОН міста Одеси, які є як складовою частиною системи місцевого самоврядування, з виконавчими органами Одеської міської ради і депутатським корпусом, та проактивну участь органів СОН у громадському житті міста в цілому. Дякую за вашу увагу. Доклад закінчено.